Краща вчителька хімії 2020 року Наталія Зима розповідає, чому і як вирішила брати участь у національній премії. Мене номінували випускники, і мені зателефонували з Асвіторії і сказали, що є декілька номінацій, і чи не хотіла б я заповнити анкету. Анкета на Global Teacher Prize – це така, знаєте, серйозна рефлексійна форма для вчителя, коли ти аналізуєш те, що ти робиш, коли ти розумієш свої точки зростання. Це насправді це круто. Премію від Загорі Foundation – 100 тисяч гривень для вчителя та 100 тисяч гривень для школи, в якій викладає вчитель. Отримує неймовірна жінка з міста Хмельницький – Наталя Зима. Наталія Зима! Вітаємо вас! За перемогу у номінації хмельничанка отримала грошову нагороду – 200 тисяч гривень. Половину з них Наталія Зима може використати на власний розсуд, а другу частину – для розв'язання шкільних проблем, додає вчителька, яких саме поки не називає. Мені так приємно, що я виграла не тільки для себе премію, а я ще й отримую певні кошти для хімічного кабінету. За 20 років роботи з учнями Наталія Зима каже, аби знайти підхід до сучасного покоління, потрібно змінюватися насамперед учителю. Сучасному поколінню дуже важко виживати в цьому насиченому інформаційному просторі. І отут вже вчителя міняються ролі. Вчитель перестає бути носієм предметних знань. Вчитель стає там ментором, фасилітатором, коучем, як хочете це назвіть. Але вже питання не в тому, щоб надати предметні знання, а для того, щоб розкрити в дитині таланти і сформувати оці гнучкі навички. Учениця 8-го В-класу Лада Климова каже, любить хімію через те, що її вчителька Наталя Володимирівна у уроки проводить нестандартно. Дуже люблю відвідувати уроки з хімії, тому що вони цікаві. Наталя Володимирівна завжди цікаво пояснює і робить уроки справді неймовірними. Діти, які переходять в старші клас, вони бояться якихось важких предметів, а Наталя Володимирівна зробила так, щоб я справді любила хімію. Директорка ліцею Олена Кенц згадує перше знайомство 20 років тому із Наталією Зимою. Була дуже обережна. Предмет вона свій знала ідеально, але вона дуже обережно ступала от в кожен клас. Вона старалася знайти з дітьми спільну мову. В неї зразу вийшло. Ви знаєте, в неї зразу вийшло. Вона так швидко за 20 років піднялася аж до учителя-методиста. Ну і визнана найкращим учителем хімії в Україні. Наталія Зима розповідає, має власний секрет, як зацікавити сучасного школяра до вивчення предмета. Насправді потрібно дуже чітко зв'язувати предмет з життям. Не предмет прив'язувати до життя, а навпаки життя вносити в предмет. Я вже декілька років перший урок в 7-му класі починаю з того, що доведіть мені, що хімію вивчати не потрібно, і ми не будемо її вивчати. Вони з таким запалом починають мені доводити, я юрист, мені хімія не потрібна. І до кінця уроку вони самі приходять до того, що без хімії і ні туди, і ні сюди. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.